еще проблема. Карманчик, который застегивается. Не открывается, застегивается. Понял? Да. Bye.
години збережеться суха погода. На заході малохмарно, 20-24 з позначкою плюс. У центрі теж без опадів, прогріється до 25. І так само сухо у східних областях, до 24. На півночі невелика хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. 23-25 з позначкою плюс. На півдні короткочасні дощі. Можливі в окремих районах температурний максимум 24 тепла. У Криму місцями короткочасні дощі, плюс 23. У Києві у середу 18 вересня малохмарно, плюс 25. Радіо Рок. Сырный соус.